Так, я б хотіла, щоб розповів нам більше Віктор Олександрович про життя громади, про своє бачення толерантності в Україні. Ну, дозвольте мені від щирого серця привітати всіх святим Міжнародним днем толерантності, бо толерантність дійсно один із основоположних принципів демократичних, на яких ці концепції тримаються і соціальної якоїсь там громадської прав людей і так далі. Я знаю, що толерантність – це вміння почути і поважати культуру інших. І тому, мабуть, ми в своєму національному культурному товаристві виховуємо особливо молодь в цьому дусі, спираючись на те, що співжиття з іншими національностями на Буковині, вона надзвичайно важлива, має традиції, як і той факт, що феномен толерантності буковинської він має місце тут. Я, виходячи з якихось таких, може, неформальних ознак, вважаю вірмен корінним населенням Буковини, бо вважається, що якщо якийсь етнос проживає більше 4 поколінь, а покоління – це 25 років, тобто 100 років, то він може вважатися корінним. Вірмени на теренах Буковини живуть з 15 століття. В місті трошечки пізніше. Але якщо зважити на те, що Буковина колись була південна і північна разом, то ті торгові шляхи, які освоїли наші соплемінники, привели свого часу сюди перших поселенців. Було декілька, може багато хвиль переселень. І ви знаєте, вірменська громада, вона якось то розквітала, то була в якомусь занепаді, але пізніше обов'язково відновлювалася, і оце відбувається нині. Розквітом останнім я все-таки вважаю той австрійський чи передвоєнний період, коли першим божемістром самоврядних Чернівців був етнічний вірменин Петрович. До речі, навіть наша ратуша побудована на землі вірменських землевласників свого часу викопана. І от Карла Мікулів, ви згадали, можна згадати і художників Акцентовичів, і Бартарасєвичів, Панцовичів. Це трошечки сполонізоване, це зблизило, вірмен по прізвищах. Десь перед війною так сталося, що ми такий білий геноцид пережили, бо по суті мало хто з вірмен лишився тут. Моя родина лишилася, але основна маса вірмен переїхала в Польщу, і ми зараз найтісніші стосунки маємо з нашими братами, які опинилися в Польщі. І там багато вірменських організацій, які, що сказати, кожен рік ми приймаємо неоплани нащадків і тих стареньких дідусів, бабусь, які мали тут власне, жили тут, мають спогади про вірменську громаду. У нас сама громада організована через як Національне культурне товариство вже 1997 року. І ми входимо в структури всеукраїнських вірменських організацій. Є така спілка «Вірмен України». Я є регіональним представник цієї спілки в Чернівецькій області і голова того національного культурного товариства. І ми найактивнішу участь приймаємо в тих державних справах. Що стосується тої біди, яка спіткала Україну, то два гуманітарних конвої, якось так ріже вухо вже оцей гуманітарний конвой, нехай по 100 тонн гуманітарної допомоги вірмени України збирали включно з нами, ми відправляли в зону бойових дій,
нашим бійцям і тим мешканцям, які лишилися тут на нашій території. У нас основна задача – це, ясна річ, відродження культурних, мовних традицій тюрмен тут. І зараз в нашій організації в основному більш активними членами є іммігранти останніх хвилі міграції. Ці люди, яких, ви знаєте, рідну хату жодного разу ніхто не покидає за якихось там таких позитивних обставин. Якась біда штовхнула. І тут у нас багато наших членів громади – це переселенці, які пережили і в тій страхітті землетрусу, і війни в Карабасі, і в Азербайджані, і по-різному. Але, ви знаєте, задача, щоб вони органічно, всі ті наші переселенці, влились в цю сім'ю поколинських народів, так як свого часу і ми там прадіди жили абсолютно мирно. І я не пам'ятаю ні з спогадів, ні щоб був хоч один якийсь конфлікт на міжнаціональній основі. Я маю іншу інформацію, яку мені підкидають історики постійно. От вірменно католик Давидович був патроном будівництва якоїсь церкви. В Кадбівці, в Давиденах, там багато церкви у нас. Тобто якось органічно жили проблемами буковинців і наші вірмени. Тепер тут народились вже діти. Діти наших переселенців вважаються такими справжніми українськими патріотами. І символічно, що теж народжений на Дніпропетровщині Сергій Ягоян, він українець. Він впав в першу жертву тої революції гідності, яка відбулася рік назад в Києві. Наші діти не позорять націю, як ми кажемо. У нас багато переможців республіканських, отих заключних турів предметних олімпіад, конкурсів, художньої самодіяльності. У нас є спортсмени, чемпіони України з Буковини, є чемпіони України, призери світових якихось змагань. У нас на багатьох факультетах вчаться наші діти, студенти нашого університету, медичного університету. У нас діє школа при церкві, і найбільша наша мрія – це та, щоб ця церква в кінці кінців повернулася власне. Ми, мої родичі були члени того комітету, які збирали кошти на будівництво цієї церкви. Мої батьки відвідували цю церкву. Це святе для нас місце, я кусок свого життя теж поклав для того, щоб повернути і святість цієї будівлі. У нас вже 6 років, як відбувається богослужіння в цій церкві. Єдине, що ці богослужіння чередуються з, допоки що. Місцева влада вже пообіцяла, що не буде там отих от брачних церемоній, яке руйнує всі поняття. Ми вже не виступали і погодились би, щоб зал органної камерної музики поки що існував в такому вигляді, як він існує. Бо це може європейська якась традиція в храмі організовувати концерти органної камерної музики, якоїсь духовної музики, Бог з них, коли стріляють шампанським і реєструють цивільні браки, після того йдуть через дорогу і вінчаються десь в якійсь православній церкві, це навіть по якомусь нашому, я знаю. Та по християнському, не шукай нашого. Незважаючи на те, що нам обіцяють, ви знаєте, що вас мало, нас немало. Нас є багато, дуже багато таких латентних, як я, з такими прізвищами зміненими. Вірмен, які вважають себе великими вірменськими патріотами, всіляко підтримують свою історичну батьківщину, зв'язками і всім. І є багато переселенців.
Навіть якщо б там було 10, мені здається, бажаючих молитися в церкві, ця церква не може бути бувшою. Церква, це, яка завжди була і є, і буде нашою вірменською церквою, святим місцем. Є школа, наші діточки ходять в вірменську школу, вивчають мову, культуру, традиції вірменського народу, розділені на декілька вікових груп, по ступеню володіння мовою, бо тут вже, ви знаєте, то є проблема. Асиміляція – це така хвороба, яка, на жаль, настільки інфекційно і настільки швидко руйнує, то якщо б не ми б не зберегли б, може, свою ідентичність і так далі. З величезною повагою відносимося до культури всіх народів, без винятку, представлено тут, на тому круглому столі. Щиро бажаємо благополуччя в нашій державі, глибоко переживаємо ті події, які відбуваються на Сході. Я щось не знаю жодного з наших соплемінників, який би сказав, що це непогано. Навіть Сергій, який відійшов. У нас там були організації, я навіть не ще підтримуємо зв'язки. Ну, така от у нас історія.